Доброго дня! Я Орловський Олексій, автор проєкту «Ти бос грошей». Зараз ми починаємо з вами розглядати тему, яка називається управління прибутковістю. Управління прибутковістю є, на мій погляд, найскладнішим процесом в управлінні операційної діяльності, оскільки на розмір прибутку послідовно впливають практично всі бізнес-процеси компанії. І на кожному етапі треба вибудовувати систему аналізу та мотивації. Відправною точкою в управлінні прибутковістю можна вважати процес розрахунку точки беззбитковості. Точка беззбитковості – це обсяг виробництва, при якому за рахунок маржинального доходу компенсуються усі умовно постійні витрати. За класикою, цей процес передбачає спочатку певну класифікацію витрат компанії на умовно змінні та умовно постійні. Після цього, коли ця класифікація здійснена, відбувається розрахунок маржинального доходу. Маржинальний доход для одиниці товару – це різниця між ціною реалізації, на слайді ви бачите, це є сума 100 гривень, і прямими змінними витратами. На слайді це цифра 55 гривень. Коли нам відомий маржинальний дохід, тоді, відповідно, і можна розрахувати точку беззбитковості. Наостанок робиться розрахунок еластичності між зміною ціни реалізації і зміною беззбиткового обсягу виробництва. Розрахунок точки беззбитковості та процес ціноутворення взагалі по компанії – це є компетенція економічної служби, яка підпорядковується безпосередньо фінансовому директору. Детальна інформація про розрахунок точки беззбитковості, пояснення фінансових термінів – все це описується в матеріалах, які додаються до цього відео. Розрахунок точки беззбитковості, я би сказав так, це тільки видима верхівка айсберга, це є інформація верхнього рівня. Всередині цей процес розкладається на окремі напрями аналізу і контролю, оскільки для забезпечення управління прибутковістю компанії необхідно забезпечити контроль за кожним елементом, який знижує маржу або впливає на зниження маржі, та розподілити відповідальності між різними співробітниками компанії. Розмір маржинального доходу залежить як від динаміки витрат безпосередньо, так і від доходів. Тому контролю підлягають усі види витрат. Також контролю має підлягати процес ціноутворення, тобто цін реалізації продукції, і встановлення системи знижок. В рамках управління прибутковістю виділяються такі види аналізу і контролю. По-перше, аналізується собівартість виробленої продукції за прямими витратами, тобто є нормативна, фактична собівартість. Є собівартість продукції із загальновиробничими витратами, вона називається виробнича собівартість. Також аналізу підлягає можливий технологічний брак або відхилення від нормативів використання сировини чи матеріалів. Аналізується маржинальний дохід одиниці готової продукції. Аналізуються витрати від списання дебіторської заборгованості, аналіз знижок, витрати на збут. Адміністративні витрати, які можна віднести до умовно постійних витрат, вони мають контролюватися через встановлення лімітів. Більш детальна інформація і умовні розрахунки є у матеріалах, що додаються до цього відео. Також в рамках теми управління прибутковістю розглядається умовний приклад з оцінки міцності компанії у стресових макроситуаціях і здатності виживати в умовах жорстокої конкуренції. В цій темі також наводиться перелік усіх показників ефективності, який я би запропонував для блоку операційна діяльність. І також продовжується розкриття теми кар'єрної стратегії
для студентів. Тому на цьому все. Дякую за увагу. Дивіться далі наступний блок, який називається фінансова діяльність. Операційну діяльність ми з вами закінчили. Дякую.